У вас, як завжди, робота кипить. Над чим зараз працюєте? От над чим проєктів у нас зараз в роботі дуже багато. Ну, на даний момент ось, наприклад, оцей автомобіль, який приїхав до нас, ну, не дуже, так скажімо, вже трошки часу він стоїть, ми не можемо тут з ним справитися. Проблема, наприклад, гур, насос, гідроусилителя керма, і вийшов з ладу, і в нас проблема в тому, що ми його ніде навіть знайти не можемо, ні запчастин на нього знайти не можемо. І зараз от там своїми силами якось це все робимо. В общем, скомплектували його якось, зараз готовий він до установки, будемо встановлювати, тестувати. А вона вже і, ну, видвоювала, скажімо, добрий термін. Ну, 2 роки вона воює, ця машина. І зараз ми її питаємося ще продлити термін експлуатації, так сказати. Це бойовий автомобіль, який теж недавно до нас прибув. В нього проблем тут вистачає, але, ну, сама основна проблема – заміна моста заднього, який йшов з ладу, бо хлопцям ця машина дуже потрібна для перевозок і вантажів, і все, і особового складу. Тобто зараз вийшов з ладу мост, він у нас зараз уже є. Запасний цей, сказали відремонтувати 25-30 тисяч гривень, тобто це такі кошти, ну, навіть геть не маленькі, да, суттєві. І зараз, вроді би, так ми там знайшли, волонтери також там підсуетились, допомогли, знайшли моста там за дешевші кошти. Ми його вже підготували, він майже знятий у нас. Тобто теж, може, сьогодні-завтра це все зробимо. Хлопці просять з дверями розібратися. На жаль, не всі двері відкриваються, вони... деякі з них просто вже критики не видержують, вони од'їздять там не одну ротацію і вже бокові двері не можна відкрити, вони відпадуть просто. Ну, на них, опять же, треба знайти кошти, а на жаль, на сьогоднішній день ці запчастини на ці машини дуже дорогі. Бокові двері коштують $300 на розборках, так сказати, і їх майже ніде не можна знайти. Це так, щоб уявляли, які суми. Задні двері також геть, скажімо, вони там відремонтувати їх дуже важко. Сварочні роботи тут не мало чим справляться. То задні двері $600 пара. Тобто рахуйте на цей бус, $1000 тільки на двері потрібно. Як виручить хлопців в даний момент? Ну, от ми зараз плануємо, думаємо. Ну, тяжко, скажімо так. Тобто ви можете допомагати, фізичною силою. Ми допомагаємо безкоштовною своєю наданням, підтримки щоб... від ремонт. Дуже потрібна є фінансова підтримка, тому що, на жаль, ми не справляємося. Може щось таке, як ми такі трошки там вже, що ми ще із свого кармана якісь кошти можемо десь виділяємо, тому що, а що робити? Ну. Як воно срочно потрібно, ну. Це прям з нагальних потреб ви нам показали. Так, так. Це так, на так. Сьогодні, а це на вчора, ну, тобто трошки. Це бойовий такий коник, який вже багато ротацій пройшов? В нас все бойове, але цей кінь, він їздить, да, він вже там одноглазно. У нас тільки одна автівка є, не бойова. Його потрібно відновити, бо хлопцям треба ж передвигатися. Ви розумієте, що ця машина може зробити. В цій машині треба повністю поміняти карбюратор, зробити електрику, катушки запалювання, оце все треба поміняти. На нього, слава Богу, ми вже кошти знайшли, тут сума невеличка, там 5,5 тисячі. Хлопці нам сьогодні привезуть кошти, і та машина поїде опять воювати. Тобто отаке навіть там використовують? Так, да, таке воно в деяких ситуаціях воно незамінне. І це їхня теж машина. По-перше, дешево, а по-друге, воно повноприводне. І та автівка так. Це з якогось підрозділу, з яким ви вже давно співпрацюєте, так? Так, так. З наших, ну, я не буду називати до якого, тому що... Бойові підрозділи. Ця приїхала прямо з окопів, так сказати. Да, ця і одна, і десь друга там приїхала вже теж з фронту, скажімо так. Бойові машини, які... Вони вже воювали. Це трофейна, взагалі, автівка. Навіть так буває, да, що в бою собі здобули. Так, і хлопці просять просто відремонтувати тормоза. Тут теж сума може вийти і 1015, і 20, бо, на жаль, запчасті на тормоза, на УАЗа дуже дорогі. З самого початку, як вона тільки сюди заїхала, ми вже про неї трошки робили репортаж.
Ми тобто її, на постійному обслуговуванні. Вона як заїхала, ми її повністю зробили, скажімо, кузов і все те, що потрібно, переварили раму, в общем, майже пів машини перероблено і змінено якісь конфігурації під те, що потрібно. Скажімо, ця машинка повоювала вже добряче, мабуть, рік, да? Скажімо так. Уже в Смілі вона охороняє небо. І в неї результатів вже ну, не один. Не будемо казати скільки, да. А результативна на вона вже. Вже. Тобто працювали ми не зря, і вона нас дуже надихає на те, щоб ми продовжували. Того, що результативна і якось і ми ж самі спимо під нашим небом, то ця машина робить спокійніші наші, скажімо так, ночі. Двигун у неї двигун вже відказався їздити, спрацювати, то хлопці привезли і просять нам допомогти ремонтом. Вони там якось і коштами вже ну, самі допомагають. Частково, так, звісно. Да, але ми її розібрали повністю, вона зараз без нічого, двигун, без двигуна. Двигун в капітал, двигун, капітальному да, ремонті. Будь ласка, це коп. Машина приїхала аматор на прицепі. Нам передали. Ну, як бачимо, тут нема нічого. Видно отсюди. Ну, тобто воно там. Мотор там. Салона немає, подивиться, в якому стані, скільки років воно стояло. У сенс є його відновлювати? Є. Є, тому що, ну, по-перше, людина передала абсолютно безкоштовно нам. Це не сам кузов, це запчастини до тої машини є. Розходний матеріал, звісно, треба буде купляти, всякі резинки, колодки тормозні. Розходний матеріал треба буде купляти до неї, на жаль. Але все одно буде вигодно, тому що машина повноприводна, це Nissan Patrol, у нього проходимість дуже велика. Ну, на жаль, кошту поки немає. Нам цей прицеп подарили. Це наш хороший знайомий, який також допомагає і неоднократно їздив на фронт, передав нам цей прицеп, щоб ми використовували його. Ми його поставили на учет на нашої організації. Тобто не хтось собі забрав для промишляння якогось, а іменно, щоб привезти отаке нещастя, якийсь кузов чи пошкоджену автівку, цей прицеп вже справляється. Як евакуатор. Так? Як евакуатор, так. Да. Це теж суттєва допомога. Для нас, для нашої організації, для наших хлопців. А тут у нас стоїть автомобіль, який ну, трошки втрапив в ДТП на фронті. І, ну, на жаль, в нього тут таке ДТП було, що в нього мозги там, ну, тобто комп'ютер, який керує всіма його процесами. Був розбитий і трошки прийшлося його все відновлювати, шукати. Теж немало грошей вже потягло воно, скажімо так. Ну це там, навіть той самий комп'ютер, він там коштує скільки? Там, 3-4 тисячі. 3-4, ну, майже там $100 сам комп'ютер. Це хлопці бойові, вони теж чекають, навіть вона загружена їхнім речами, резину везла. Сталася така неприємна ситуація. Зараз ми цю машину начебто вже зробили, довели там до ума і передивились топливну і електрику. Це все ну, теж Денис, він у нас трошки спеціалізується по цьому поводу і вчиться заразом і все. Тобто, і зараз він розкаже, що він в даний момент не робить. По цій машині тут зараз проблема по подачі палива. Тобто зробили мозги. На жаль, навіть коли замовляєш БУшні мозги з розборки, кажуть, що там все добре, але їх треба перепаювати, перепровіряти. На жаль, ті, хто продають, не дуже добросовісні. Тому ми зараз перевіряли мозги. Добра людина Віталій Васильович, от він їх передивився, прошив, зробив, а я зараз передивляюсь проводку і вирішую проблему з подальшим пальним. Але ще трохи і вона поїхала. Хлопці дуже її чекають також, бо ну, це такий транспорт і пасажирів можуть перевезти, і в груз. Ну, це драгоцінна машина, ще й Т-4, це всі у нас всі військові його хочуть цю машину аж. Людям показувати, в якому состоянні усе приходять, це впускний колектор. Хто розуміє, хай просто подивиться. Отак машини приходять і з-за кордону, а ну, от після фронту ось отак
пусконколектор. Так хто хоч трошки розуміє, в механіки то було сидить. То це військові на ротацію на ній приїхали? Це військова машина на ротації, так, да, вона на фронті теж вже була. От. Вона хлопцям служить. Тут проблеми такі, що може бути, що прийдеться міняти повністю мотор, чи деякі узви точно прийдеться міняти. На даний момент топлівна пішла на обслуговування, тому що вона не хоче працювати. Машина виручає, дуже виручає. Яка вона би не була, ну, я можу з нашого опиту сказати, що ми відправляли навіть москвича. І хлопці були дуже щасливі, і він по сей день там їздить. Це така машина, ну, як, не броска, не заметна. Хлопці працюють на ній, і слава Богу, було що віддати. Це Renault Trafic за вами стоїть, ну, воно вже повинно було поїхати, на жаль, воно... Од нас так і не виїхало. Ну, покраще. Ми відремонтували мотора, оказалося, що проїхали 2 кілометри, там здала коробка передач. Ми не можемо знайти на ту машину коробки передач. Так, да, бо їх вже дуже мало таких машин. На жаль, вона рідка, це бензиновий мотор. І вони вже... Якби дизельний, нема проблем. Частинам є проблема. А ви на совість працюєте, ви вже віддаєте хлопцям такі машини, щоб бути впевненим, виключно, що вона пройде. Виключно перевірені машини. Тобто вона у нас має пройти не менше 100-150 кілометрів, ми її перевіряємо. Ключ до того, що як треба, ми виїжджаємо і на полігон, і там їм даємо трошки під хвіст, і воно має працювати безотказно. Якщо вона тут відказала, то хай краще вона тут здохне, як отам хлопцям якісь коніки. Підведе, так. Так, щоб це життя. Умови. Хто любить люди казати, ми робимо як для себе. Воно не може бути по-другому. Та і все. Ну, дай Бог, і звертаємося, да, до всіх смілян і до всіх, хто нас бачить, давайте будемо все-таки донатити і допомагати хлопцям повертати їх бойових коней.